Доброго дня, друзі, шановні гості. Полтавщина унікальна. Полтавщина нарешті ярмаркує. І кожен куточок нашої малої батьківщини, він заслуговує бути занесений до нематеріальної культурної спадщини України. Тому що ми дуже яскрава область. Тому що ми дуже традиційна область. А те, що не працює мікрофон, це Боголь, Голь містичний. Ще щось буде не працювати, давайте списувати на це, на традиції нашого ярмарку. Всіх зі святом!